Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність. Час новин марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів» ICTV та «Вікон СТБ». Мої вітання. Сьогодні зранку приблизно о 8:30 російські війська обстріляли серед міста Херсона. Попередньо відомо про двох важкопоранених людей. Вони в лікарні. Це працівники комунального підприємства. Внаслідок російської атаки пошкоджені житлові будинки, автомобілі, цивільна інфраструктура, повідомила прокуратура області. За минулу добу росіяни обстріляли Херсонщину 96 разів. Загинуло троє людей, п'ятеро зазнали поранень. Як повідомили в офісі генерального прокурора, всі загиблі в момент удару були на вулиці. Біля місця трагедії врятували двох дітей, їх оглянули медики, зараз з ними працює психолог. Окупанти загалом випустили 671 снаряд з мінометів, артилерії, градів, танків та авіації. По Херсону росіяни випустили 45 снарядів. Є влучання у житлові квартали населених пунктів області, територію парку у Береславському районі. Росія вивела у Чорне та Азовське моря 13 бойових кораблів, 3 надводні ракетоносії, які мають до 24 ракет типу «Калібр», тож ракетна небезпека дуже висока. Тим паче, що шторм трохи вщух. Про це в ефірі телемарафону заявила керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Вона розповіла про тактику ворога на Півдні. Росіяни використовують переважно авіацію, яка вбиває людей і нищить інфраструктуру. А шахедами б'ють здебільшого вночі, адже в темний час їх складніше виявити. Також вона підтвердила, що ворог намагається зробити баражувальні боєприпаси непомітними. Нові шахеди, за деякими даними, вже не видають специфічних звуків. Та наші військові мають інші методи виявлення дронів камікадзе. Наталя Гуменюк спростувала інформацію, ніби росіяни обстрілами мстяться нам за активну оборону. Атаки дійсно спричиняються в нічний час. Це пов'язано з особливістю використання цих баражуючих боєприпасів. Нема прив'язки до того, що це ответочка за щось. Я б не хотіла, щоб у людей формувалось таке розуміння, ніби ми в чомусь винні і ворог змушений нас атакувати. Вони просто терористи, вони просто нищать мирне населення. Ефективно та ювелірно демілітаризує росіян на фронті наша артилерія. Вражає ворожі склади з боєприпасами, скупчення техніки, особового складу, автівки з пальним. Як працюють наші артилеристи, матеріал колег з військового телебачення. Сили оборони України щодня нищать окупантів з різних систем залпового вогню – сучасних і точних західних, напівсерійних волонтерських мінір СЗВ і хоч і радянських, але перевірених часом БМ-21 «Град». Зважаючи на доволі потужний калібр у 122 мм та дальність стрільби понад 20 кілометрів, цілі для «Градів» можуть бути різними. Протягом дня може бути або техніка, або склад БК, або скупчення живої сили, або пішли в наступ та треба притушити, або постріли починаються по нашим хлопцям, або по артилерії, або по піхоті. І ми тоді підтримуємо в цьому напрямку, вже починаємо відкривати вогонь. Артилеристи отримали координати цілі, прив'язалися до місцевості. Зараз буде залп. За нахилом пускової установки видно, стрілятимуть на максимальну дальність. На вогневих позиціях артилерії боєць зі штативом, на якому встановлено невеличкий пристрій – бусоль. Це дуже точний компас, поєднаний з оптичним приладом. Його використовують при стрільбі із закритих позицій. Я орієнтую машини по бусолі, прив'язую бусоль до земної поверхні. Ми визначаємо, де ми знаходимося на карті. І так як ми не бачимо ворога, ми повинні визначити по координатах, де саме він знаходиться. Часу перепочити немає, хлопці переїжджають на іншу локацію, де треба уразити ворога. Буває, що зразу декілька цілей дають. Одну відпрацювали, розрахували по іншій, опять відпрацювали. Часто результатів своєї роботи побачити і не встигають. Рідко, коли нам показують результати, бо коли всі працюють, то немає на це часу. Але було таке, що дійсно ми там
поразили багато цілей. Навіть було там кусочки відео, скидували фотографії. Ну, багато чого було поражено. Це було, да, дійсно було приємно це бачити за свою роботу, за своїх хлопців, які достигли цього результату. Цього разу хлопці теж відпрацювали на відмінно. Цілі уражені, ворог рахує втрати. Військове телебачення для марафону «Єдині новини». Зброя, яку Сполучені Штати надають Україні, не потрапляє в чужі руки. Досі не було зафіксовано жодного випадку її перенаправлення. В цьому запевнив речник Держдепартаменту США Меттью Міллер. Він також зазначив, що Америка має серйозні механізми підзвітності щодо зброї, яку отримує Київ, щоб протистояти російській агресії. Вашингтон запровадив суворі способи контролю, що стосуються також гуманітарної та економічної допомоги. Україна має друзів і союзників. Це головне, переконаний спікер Руслан Стефанчук. Голова Верховної Ради перебуває в Ірландії на Європейській конференції голів парламентів. Наш спікер провів окремі перемовини зі своїми колегами з Польщі, Молдови, Італії, Ізраїлю. Головні теми розмови з очільниками парламентів – спільна протидія російській агресії та подальша підтримка України. Також Руслан Стефанчук провів переговори з керівниками парламентських асамблей НАТО, ОБСЄ і Ради Європи. Виступаючи на Європейській конференції голів парламентів, наш спікер подякував партнерам за різноманітну допомогу нашій державі і висловив сподівання, що після перемоги прийматиме своїх колег в мирному Києві. Я ще раз хочу подякувати усім вам за те, що ми вже зробили разом. І хочу подякувати вам за те, що ми ще обов'язково зробимо. І я вірю, що настане той день, коли я буду мати велику честь приймати вас у мирному Києві, в мирній Україні, де ми всі разом об'єднаємося, парламенти всіх країн, задля того, щоб продемонструвати усьому світові, що єдність і солідарність, демократія і права людини, верховенство права – це та сила, яка може перемогти будь-що, а світовий порядок буде відновлений, і всі країни отримують такий довгоочікуваний мир. Сьогодні роковини трагедії Бабиного Яру, де нацисти масово розстрілювали беззбройних людей – євреїв, українців, ромів, караїмів. Розстріли в урочищі Бабин Яр розпочалися, щойно нацисти увійшли до столиці. Однак найкривавішими стали 29 та 30 вересня 41-го. За ці два дні нацисти вбили майже 34 тисячі євреїв. До початку Другої світової війни у Києві жило майже 160 тисяч євреїв. Та під час нацистської окупації їх залишилося приблизно 60 тисяч. Григоріальні розстріли у Бабиному Яру тривали і після цього. Загалом, за різними оцінками, загинуло від 100 до 200 тисяч людей різних національностей. Та такі ж масові звірства вже у 21 столітті вчиняють з українцями росіяни. Сьогодні в національному заповіднику Бабин Яр поруч із пам'ятником Минора відбудеться спільна молитва представників різних конфесій. Щороку у ці дні туди приходять онуки та рідні тих, хто став жертвою чи кому пощастило вижити. Реабілітують за індивідуальними програмами та навчають ходити заново. На базі Дніпропетровського медзакладу розробили комплексну систему тренувань для військових, які втратили кінцівки. В основі програми – скандинавська ходьба. Здавалося б, такий простий метод, кажуть медики, але результату не доводиться довго чекати. Порівняно з минулим роком кількість ампутацій зросла в декілька разів. Таку страшну статистику нині озвучують реабілітологи. Втім, протез – це не вирок. Подробиці в наступному сюжеті. До лав Збройних сил Сергій став у перший день повномасштабного російського вторгнення. Тяжке мінно-вибухове поранення чоловік дістав на Донецькому напрямку. Отримав поранення в Солідарі, коли вийшли на завдання, на розмінування. І на полі була така ділянка з пшеничкою, де вона ще не згоріла. І от там я знайшов пелюстку в ямці. Після тривалого лікування реабілітація на протезі Сергій з квітня. Розповідає, у цьому центрі займається регулярно. Результат помітний. Спочатку було складно, щоб синхронізувати рухи ніг та рук. Це було трохи складно, але потім воно звикаєш, та в принципі воно нормально виходить. На базі цього Дніпровського медзакладу травмованих військових навчають ходити заново. Залежно від складності поранення медики розробили індивідуальні програми. Техніку «Скандинавська хода» реабілітологи адаптували і застосовують для швидшого відновлення бійців. Ми зменшили навантаження на ноги, а ми збільшили навантаження на верхню частину тіла для того, щоб
зняти напругу з суставів, да, і зняти напругу з попереку, з хребта. На протезі 21-річний Андрій понад 4 місяці поранення зазнав на Луганщині під час бойового завдання. Біля нього розірвалася ворожа міна. Осколки наскрізь пробили ногу. Коли перший раз, як почав іти, я тоді в протезний приїхав, мабуть, неділі дві тільки був на протезі, єлі ходив і тільки з палками мог. А коли дали ці палки іменно для скандинавської ходьби, воно і комфортно, і ти, ну, просто себе чуть-чуть підтримуєш, воно тобі дає впевненість. Реабілітологи діляться досвідом. Скандинавська хода дає гарні результати. Палиці – це додаткові точки опори, а для кращої стійкості військових вчать ходити на різних поверхнях. Допомагає тримати рівновагу, допомагає розвантажити ногу і більшому такому процесу загоєння швів і формування кокси. Це вже є статистичні дані наші. Ми бачимо, що ті хлопці, які займалися, вони опановують протези в рази скоріше. Такі тренування розпочали торік восени. Тоді, кажуть медики, кількість ампутацій була в рази меншою. Нині ж бійців суттєво більше. Потреба в якісній реабілітації величезна. Особливо психологічна. У центрі допомагають подолати ПТСР та інші емоційні перевантаження. Адже повноцінне життя навіть після надскладних травм і протезування можливе. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV, єдині новини. У Черкасах вимушені переселенці ініціювали створення бібліотеки у територіальному центрі надання соціальних послуг. Хочуть більше знати про країну, де живуть, вчити мову самі та виховувати патріотами дітей і онуків. За бібліотекарку-волонтерку тут переселенка з Бахмутського району. Вдома жінка двічі рятувала книги від російських ракет. Ірина Цимбал бачила, як працює заклад. Я так думаю, що ця книжка повинна бути у кожній українській родині. Ну як це так? Хата без кобзаря. Любов Бондаренко – вимушена переселенка із Зеленопілля Бахмутського району. 14 років пропрацювала там у бібліотеці місцевого клубу. Згадує обстріл селища 2015-го. Тоді 5 людей загинуло, зокрема і двоюрідний брат пані Любові. У клубі знесло дах, повилітали шибки. Все було засипане склом, згадує жінка. Я 2 роки не бросила клуб, я із чоловіком із своїм позабивали клійонкою вікна. І так я працювала. Без отоплення, без води. 19-го сільрада закінчила ремонт у клубі. А за 3 роки російські війська знову все знищили. Із собою бібліотекарка забирала врятовані від вогню книги. Я наложила 3 коробки таких картонних книг, більше не вспіла, снаряди падали. Він кричить: «Сідай в машину, бігом». По-іншому з книгами не могла. У територіальному центрі Черкас пані Любов теж почала їх збирати. Обов'язково українською мовою. Каже, для таких, як сама переселенців, для пенсіонерів і тих, хто любить читати, щоб заохочувати дітей та онуків. Дуже словничок хороший зараз. Ось вибрала український правопис. Треба повторювати. Відвідувачка Любов Григорівна теж із Бахмутського району. Розповідає, навчалась в українській школі, але в селі розмовляли російською. Війна кардинально змінила значення і цінність всього українського. І мови, зокрема, каже жінка. Це нас відрізняє від ворога. Зараз перейшла на українську мову. Мені хотілося плакати від того, що та ще ці денеруці ходили там з пов'язками. І, ну, хіба їх можна назвати людьми? Вони розмовляли російською мовою. Ті, хто їх там підтримував, вони їм і пироги носили, і обнімали їх. І я вам кажу, це так було, на це було дуже важко дивитися, дуже важко. Ініціатива створити у територіальному центрі надання соціальних послуг бібліотеку належить саме відвідувачам і переселенцям, каже заступниця керівника терцентру. Люди нині активно цікавляться українським, прагнуть учити мову, читати, більше знати історію. Тому й вирішили тут створити соціальну бібліотеку. Люди нам приносять різноманітну літературу, так як художню, так і наукову, кулінарні рецепти. Хто чим цікавиться, те собі і вибирає. Зараз у нас книжок небагато. Тому ми запрошуємо людей, нехай долучаються до нашої акції. Книги сюди збирають усією громадою. Наразі є за 500 примірників, але місця вистачить на декілька тисяч. Ірина Цимбал, Григорій Нісрян, Факти, ICTV, єдині новини. Це всі новини на цю мить. Марафон «Єдині новини» триває. Далі розмовна студія з Яною Брензей. Яно, слово тобі та твоєму гостю.